Доброго вечора. У прямому ефірі тема дня. Канал ТТБ запроваджує соціальний проект «Мрії здійснюються». Незважаючи на складні життєві обставини, герої наших програм мають світлі сподівання. Втілити їх у життя допомагають журналісти Суспільного. Однак долучитися до доброї справи можуть всі охочі. Першу історію проекту «Мрії здійснюються» дивіться уже сьогодні о 20-й. У мене таке побажання, щоб я часто відвідував філармонію. Там я маю на увазі хор, оркестр. Дуже люблю цю професію. І бажано, щоб я часто відвідував. А я відвідую дуже рідко. Дякую всім, хто здійснив мрію. Дякую всім добрим людям, які трапляються на моєму шляху і траплялися, бо вони роблять цей світ кращим, добрішим, світлішим. Коли виникла ідея створення такого соціального проєкту, я спочатку трішки вагалася. Думала, можливо, це буде нецікаво людям. Але я зазвичай ділюся своїми думками з рідними. І коли я розповіла мамі про цей проєкт, вона сказала мені таку фразу: «Ти подякуй Богу за те, що в період таких величних свят тобі випала нагода творити добро». І усі сумніви одразу розвіялися. Я взялася за цей проект. І коли почала спілкуватися з героями наших сюжетів, я зрозуміла, що про цих людей потрібно говорити, писати і потрібно знімати щодня. Адже вони як ковток повітря. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Як допомогти одиноким людям і людям з інвалідністю здійснити мрії? Про це піде мова далі. І поряд зі мною керівник проєкту «Соціальне таксі «Веселі колеса» Володимир Костишин, директор, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Володимир Росоловський, директор Тернопільського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Базилевська. Вітаю вас. Отож, насамперед, хочу звернутися до вас, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, з якими бажаннями найчастіше до вас приходять люди з інвалідністю? Давайте для початку я скажу, що я хочу поздоровити всіх наших людей з сьогоднішнім великим святом, тому що сьогодні великий день, день хрещення Христового. І ми, якби, кожен в той день віддаємо належне, тим справам, які ми намагаємося зробити. Це вперше. А далі, що я вам хочу сказати. До нас звертається дуже велика кількість людей. І, звісно, я от завжди говорила, знаєте, казали, коли хочеш бути успішним, то спілкуйся з успішними людьми. Так трапилось, що більше 20 з лишнім років я працюю в Фонді захисту інвалідів, куди приходять люди з бідами. То я хочу сказати, що я надзвичайно успішна, тому що вони щирі, добрі. І якщо їм надати хоч би крапельку якоїсь підтримки і допомоги, вони завжди готові віддати, і свої якісь сили, натхнення. І ми тішимося їхніми здобутками. До нас приходять по різних питаннях. Приходять по питанню, в першу чергу, це, звісно, матеріальна допомога. Тому що, якщо ми будемо говорити, що простий, будь-який українець на сьогоднішній день не може погордитися тим, що він абсолютно суспільно адаптований, то людина, яка має проблеми ще з здоров'ям і має проблеми, і повинна ще витрачати дуже велику купу грошей на ліки, вона просто не може розуміти, по-інакшому. Інші є питання різні. У нас на сьогоднішній день звертаються так само, тому що ми по своєму положенню, по своїх, наприклад, позиціях, коли ми можемо надати допомогу і допомогти, звертаються стосовно фінансування навчання у вузах. На сьогоднішній день ми гордимося, бо в нас вже 49 дітей навчаються у вузах. Щоб ви розуміли, це надає шлях
людині надалі суспільно адаптуватися і бути, ну, скажімо так, ну, якби далі зреалізованим. Тому, ну, проблем багато. А чи дозволяють можливості реалізувати ці бажання, з якими приходять люди з інвалідністю? От кожен, хто до нас звернувся стосовно навчання у вищому навчальному закладі, кожен отримав підтримку, допомогу і фінансування. А де стосується фінансової допомоги, якщо хтось знає, ми зрештою і оголосили навіть в соціальних мережах, в нас є наша сторінка на сьогоднішній день Тернопільського обласного відділення. І ми там оголосили акцію таку з рук в руки. Тобто, не нам треба, а ми можемо звести ту людину, яка потребує, з тим підприємець, який хоче допомогти. Це почалося з того, коли ми почали працювати з бійцями АТО, які прийшли поранені, які ще не всі мали інвалідність. Може, не сильно підполягали під нашу, ну, як скажімо так, компетенцію. Але в цілому ми розуміли, що ці люди вже, ну, як би не було, віддали своє здоров'я заради нас. І ми робили все, що могли, тільки, ну, як би, скажімо так, в плані тому, що могли. Через то ця акція, вона діє, вона триває. І, ну, що хочеться сказати, будь ласка, долучайтеся. Хто може? Наш телефон 52 11 81, і ми готові в будь-якій хвилині, коли хтось хоче надати допомогу, ми можемо зв'язати з тою людиною, яка потребує її. Так є. Наразі зараз в нас, от, наприклад, є звернення людей досить акцентовано стосовно картки тернополянина. Не кожен її виготовив. А людина з інвалідністю, яка має їхати в поліклініку, яка має їхати в лікарню, до пана Володимира Росоловського хочу звернутися. Скажіть, будь ласка, скільки осіб з інвалідністю отримують послуги безпосередньо від установ соціального захисту? Якщо брати в першу чергу, Христос хрещається. Вітаю всіх. Вітаю всіх осіб, які сьогодні нас слухають, які сьогоднішній день святкують, і хочу сказати, що за 2017 рік установами соціального захисту області було охоплено послугами більше 52 тисяч осіб з інвалідністю в області. Крім того, десь хочу звернути увагу на те, що в області діють 23 територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. При тих терцентрах діють 18 стаціонарних відділень, у яких на даний час перебуває 458 одиноких громадян. Крім того, в області функціонує 6 будинків-інтернатів, один геріатричний пансіонат. Також діє 7 центрів реабілітації дітей-інвалідів. Якщо ж брати сьогодні в новостворених територіальних громадах, то є вже в нас громади, які теж створили свої територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг тим особам, які не можуть самі себе обслужити і потребують сторонньої допомоги. Це, зокрема, Теребовлянська громада, Підволочиська, Мельнице-Подільська, Скалацька, Бережанська та в Лановецькому районі Бурсуківська громада. Вже в цьому році здійснено функціонування, започатковано роботу Шумського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Обслуговуванням територіальних центрів охоплено в даний час більше 45 тисяч осіб з інвалідністю. Крім того, хочу сказати, що в області діють центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це, зокрема, обласний, районні, два міських. Є уже в нас і в селах, і в селищах центри соціальних служб, зокрема, в Байковецькій громаді вони створили також центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, тому що саме ці центри вивчають потребу осіб, які опинилися в складних життєвих умовах, визначають їхню оцінку потреб, і саме вже тоді по їхній оцінці визначається допомога, які можуть надати всі установи
обласної, районних державних адміністрацій, в тому числі і громадські організації, і благодійні фонди для осіб з інвалідністю. На вашу думку, людина з інвалідністю може отримати найнеобхідніші речі безкоштовно? Наприклад, якщо бути конкретним, інвалідний візок. Так. В повній мірі, до речі. Хочу сказати, що якщо повній мірі. Якщо треба вам сказати цифри за 17-й рік, я їх маю тут зібрані. Якщо просто... можна, я би так хотіла свого будь ласка, колегу, пані Ірина. Я би хотіла свого колегу, так, тому що ми співпрацюємо, це ми є соціальними партнерами, і фінансування на технічних засобів реабілітації здійснюється Фондом захисту інвалідів. Через то я можу сказати, що воно 100% вже декілька років поспіль здійснюється. Є всі засоби реабілітації, які необхідні повністю кожному по індивідуальній програмі реабілітації. Будь-який інвалід може звернутися, він отримає направлення і він може його отримати. Все. Щоб ми зараз говорили статистику, в дійсності я вам про ми можемо. Добре, ми зрозуміли. Ні, ми можемо, але я просто говорю, що будь-хто, і знову ж таки звертаюся, якщо може хтось не знає, сидячи зараз перед телевізором і не знає, то йому треба підійти в управління соціального захисту. Коли він напише заяву, в нього буде все. Кому треба паличка? Кому треба якісь інші засоби пересування, візки, все є в повній мірі. То правда. Я зараз хочу надати слово пану Володимиру Костишину. Володимир Костишин – батько дитини з інвалідністю, і також він надає допомогу іншим людям з інвалідністю, зокрема, послуги транспортування. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, більше. Дякую. Це для мене така чудова нагода бути сьогодні тут і мати спілкування. Я одразу скажу, що для багатьох людей, особливо якщо стається так в житті, що, я не скажу, трапляється біда, але життя змінюється радикально, багато людей опиняються якби сам на сам з викликами. І не дивлячись на те, що багато чого держава може зробити, коли стосується до такої практичної, реальної площини, там зовсім інші виміри, зовсім інші виклики. І для багатьох людей це справді серйозна проблема. Інколи навіть не дивлячись на те, що держава може допомогти отримати цю допомогу. Як було і власне в нашому випадку, коли в нас народилася особлива дитина, і перша нагальна потреба, яку ми мали, це була елементарна проблема транспортування. І на той час, дійсно, куди я не звертався, саме такого транспорту, я не скажу, що його не було, але він був недосяжний для нас. От. І в нас була мрія, відверто кажучи, в нас була з дружиною мрія, оскільки Бог нам дав такий особливий дар, якимось чином так само досягнути успіху, я скажу так, успіху в плані того, що не тільки допомагати йому, але також поряд з ним і іншим потребуючим. І це, власне, те, як ми прийшли до того, щоб в один прекрасний момент реалізувати цю мрію. На реалізацію пішло 11 років, але так сталося, що сьогодні ми можемо допомагати тим, в кого є потреба. Я зразу хотів би поправити, це не є соціальне таксі. Ми не любимо, коли це називають таксі. Це є громадська ініціатива. Таксі, коли люди чують, це зразу їдеш в таксі, треба платити. Ми ніколи не кажемо, що це безкоштовно, але це коштовно. За це платять кошти, але платять кошти ті, хто хоче допомогти потребуючим. От. Власне, це те, як ми діємо вже більше року в Тернополі і області, до речі. І, на жаль, ми не можемо осягнути всіх, і це дійсно це не була наша ціль – допомогти всім. Наша ціль була просто бути прикладом, і тому вона називається «Громадська ініціатива». Це є перший такий момент, а з народженням дитини особливої, я кажу так, що це є особливе життя, яке має свої подарунки, і їх часом настільки багато, що не встигаєш зі всіма впоратися. Я говорю це так образною мовою, але насправді
Крім цієї ініціативи, у нас є дуже багато інших ініціатив, які ми хочемо реалізовувати. І тому це є тільки якби перша сходинка. Я хочу поставити вам ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, от представники влади в нас зараз запевняють, що найнеобхідніші речі може отримати людина з інвалідністю. Ви були, залишалися все ж таки один на один з проблемами, чи відчували цю підтримку від державних організацій? Хтось сказав таке колись, не дай Бог жити в часи змін. От ми живемо в часи змін. Коли 12 років тому назад ситуація була, ну, я, м'яко кажуть, зовсім не така. Ситуація змінюється буквально на очах, але... Ну, я відверто кажу, зараз є можливість, напевно, отримати візки і інші речі, але далеко не завжди ці візки є саме такі, які потрібно для конкретної дитини. На жаль, вони є в більшості випадків такі стандартизовані, певні, але кожна людина з особливими потребами, вона унікальна. І навіть той же самий візок, він підходить для одних, а для інших він не підходить. Його треба підлаштовувати. І тому досить часто, от навіть ми маємо візок, який надала нам держава, а ми сьогодні, я сьогодні до своєї дружини казав, нам треба кудись комусь його дати. Але говорячи це, ми розуміємо, що навряд чи хтось зможе ним користуватися. Тому що він насправді дуже незручний, дуже незручний. Це є інша реальність. Тобто, з одного боку, і є можливості, але на практичній площині вони досить часто бажали б кращого. Ваша родина і так стикнулася з великими труднощами, але чому ви все ж таки вирішили допомагати іншим? Ну, це цікаве питання. До речі, я не знаю, це якось, напевно, телепатично. Я от йшов в студію, я собі це питання задав. Чого, власне, я опинився от зараз в цій студії, чого я допомагаю іншим? І мені складно відповісти, насправді. Я просто скажу так, як є, що я собі не уявляю інакшого. Просто не уявляю. Отак, напевно, щось заскочило, якось Бог так мене сконструював. І я думаю, що людина, яка переживає якісь складності, коли вона засвоює урок життя, вона вже не може бути такою, як вона була до. Вона вже буде іншою. І, відповідно, напевно, це те, що сталося в моєму житті, в житті моєї дружини. До цього моменту народження нашого сина ми були одними. Після ми стали іншими. І тепер ми не можемо просто не допомагати. Більше про громадську ініціативу «Веселі колеса» ми дізнаємося зі сюжету. Пропоную переглянути. Дванадцять років тому у Володимира і Оксани Костишин народився син Захар. Під час пологів хлопчик набув важкої форми інвалідності. Це нелегке випробування, розповідає подружжя. Але сім'я не зневірилася. Це єдина наша дитина, і вона особлива, і потребує особливого догляду. І ми потребуємо особливої сили від Бога для того, щоб за ним доглядати. Окрім турбот, пов'язаних з лікуванням, проблемою залишалося транспортування дитини. Перевозити хлопчика у звичайному автомобілі було надто складно. Відтак у чоловіка з'явилася мрія – облаштувати спецтранспорт для людей з інвалідністю. Реалізувати заплановане вдалося аж через 11 років. Нині цим автомобілем він безкоштовно допомагає всім потребуючим. Ми в захваті від спецмашини. Такий от транспорт з підйомником. Взагалі проблем нема для інваліда. Заїхав, підйомник підніс, і ми вже всередині. І це дуже хороший транспорт. Такого би, звісно, здалося б побільше нам. Авто назвали «Веселі колеса». Одночасно там може розміститися 9 пасажирів, троє з яких на інвалідних візках. Нова мрія подружжя – допомагати дітям з інвалідністю добиратися до навчальних закладів. У реалізації цього проекту необхідні партнери. Звернутися до Володимира можна за телефоном 097 720 93 37. Отож, повертаємося до розмови у студію. Хочу звернутися до вас, пане Володимире. Скажіть, будь ласка, відомо, що ви ще плануєте певні соціальні проекти, допомоги іншим людям, зокрема особам з інвалідністю. Розкажіть, будь ласка, більше. Ну, саме таке, що ми хочемо стартувати найближчим часом, це є денні центри для дітей з особливими потребами.
ми стикнулися з тим, що реально діти віку нашого сина, які можуть соціалізовуватись, але мають ті чи інші, будемо говорити, труднощі, доходячи до підліткового віку, лишаються якби осторонь. Тому ми хочемо залучити їх через ту ж саму інклюзію шкільну до більш активної соціальної діяльності. І наша ідея – це на базі однієї школи на початку мати такі денні центри, де були би дітки чи з синдромом Дауна, чи з розладом спектру аутизму, чи з якими іншими особливостями, вони могли би на рівних займатися після школи і таким чином реалізовувати свої реальні можливості, які в них є. Ми також відкриті для того, щоб долучати до цього проєкту людей, які дорослих, і які також можуть бути на візках, щоб бути таким хорошим мотивуючим прикладом для от таких діток, що діагноз – це не є кінець, а це насправді нова сходинка в житті. І бачачи їхній приклад, вони могли в такий спосіб бути більш мотивованими вже в юному віці досягати цілей, які вони, я вірю, кожен з них має і мріє. Що найбільше необхідно у нашому регіоні, щоб максимально полегшити життя людей з інвалідністю? До вас, пані Ірино, хочу звернутися. Якщо можна. Я хочу продовжити просто розмову і бесіду. Я вперше хочу сказати ще, що такі денні центри перебування для дітей-інвалідів є у нас в області. Є обласний центр реабілітації, який при департаменті соціального захисту населення знаходиться, де в дійсності дітям надаються послуги будь-які. І якщо треба, то навіть на дому. Спеціалістами, психологами, різними реабілітологами. Тобто ведеться повністю робота. Не можна сказати, що нема нічого і треба щось нове створювати. Давайте будемо підтримувати те, що є. Я не кажу, що це друже, нове. Давайте будемо підтримувати те, що є. І прошу вас ознайомитись з тим, що є в нас в області. В цілому, по цілій області, в нас є, як сказав колега, в нас є центри реабілітації і в Мельниці Подільській, і в Заліщиках, і в різних, розумієте, таких в Зборові, Шумську. Тобто робота на денному перебуванні є. Нема в нас на сьогоднішній день, що я вам хочу сказати, проблемним, нема в нас на сьогоднішній день перебування цілодобового, це правда, і нема в нас на сьогоднішній день можливості створити центр професійної реабілітації для дорослих інвалідів, які залишаються і полишаються після того. Одні йдуть в інститут, ті, що мають змогу. Другі йдуть кудись там десь, скажімо так, чи в центр реабілітації. Я переб'ю вас. Скільки таких центрів є на базі загальноосвітніх шкіл? Ні, на базі загальноосвітніх шкіл... Це якраз те, що ми хочемо зробити. Я не знаю. Це є освіта. А я вам говорю зараз за соціальну систему. А в соціальній системі є на сьогоднішній день... 7 центрів реабілітації дітей-інвалідів в комунальній власності. І 3 на медичному, скажімо так, от при охороні здоров'я. Я ще хочу, якщо дозволити, крім того, 2 громадські організації сьогодні працюють в тому плані, щоб надати соціальні послуги для осіб з інвалідністю в Чорткові. Це Дім Милосердя, громадська організація, яка діє при Бучацькій єпархії Греко-католицької церкви. І в Кременці громадська організація батьків дітей-інвалідів «Зоря надії», яка вже минулому році отримала від міської ради рішенням сесії 21 сотку землі для того, щоб будувати центр реабілітації дітей-інвалідів. Від Польщі. Ми продовжимо розмову буквально за мить. А зараз пропоную переглянути сюжет, у якому розкажемо історію чемпіона України з плавання Дмитра Щебетюка. Він об'їхав автостопом 2 країни на інвалідному візку.
Автостоп – це неймовірна концентрація добра. Такий висновок Дмитро зробив, об'їхавши дві країни. Розповідає, грошей майже не витратив. Випадкові попутники підвозили охоче. На ночівлю зупинявся у людей, з якими знайомився у соцмережах. Мандрівник переконаний, що подорожувати автостопом людині на інвалідному візку простіше, аніж на своїх двох. Так, на колясці важко подорожувати автостопом самому чи ні? Ну, і це спірне питання, насправді, оскільки навряд чи б тих, хто там сам ходить, там викинув, що де пішки. Я, в принципі, теж міг дійти пішки, але мене оба підвезли до самого під'їзду. І це було дуже приємно. На зустрічі з мандрівником прийшли кілька десятків тернополян. Наталя дуже любить подорожувати. Відвідала більше 10 країн, однак на автостоп ніколи не наважувалась. Тому пригоди Дмитра її зацікавили. Як тільки дізналась про цю подію, знала, що хочу сюди пройти, тому що абсолютно, мені здається, це дуже унікально. І я, в принципі, я сама люблю подорожувати, ніколи не наважилась на автостоп. А тут людина на інвалідному візку і подорожує, і от бачите, як він позитивно про це все розповідає, приємно слухати, навіть багато позитивних емоцій. Тернополянка Оля багато чула про відомого в Україні мандрівника з особливими потребами Дмитра Щебетюка. Історія цієї людини дівчину вразила. Мені стало цікаво, тому що людина дуже неординарна. Я неодноразово чула відгуки про цю людину. Він же ж з Кам'янець-Подільського. І він також до цього часу був в Тернополі. Я чула про нього декілька разів. Мені стало просто цікаво, от як людина з особливими потребами, людина на візку, як вона з такими речами справляється насправді, як вона пристосовується. Дмитро також є членом громадської ініціативи «Доступно.ua». Під час своїх подорожей він перевіряє, наскільки кожне місто України облаштоване для людей з особливими потребами. І знову повертаємося до розмови у студію. І я хочу поставити таке запитання. Скажіть, будь ласка, якщо у людей з інвалідністю, в одиноких людей є певні мрії, бажання, до кого вони можуть звернутися, щоб люди допомогли їм у вирішенні цих мрій? Ну, в першу чергу, я гадаю, що вони мали би звертатися до управлінь соціального захисту населення, тому що саме через наші управління, через департамент йде саме розв'язання певних проблем осіб з інвалідністю. В області діють обласна програма «Турбота», обласна програма «Ветеран», обласна програма підтримки учасників АТО та членів сімей загиблих. Саме по цих програмах виділяються певні кошти для того, щоб посприяти тим особам, які сьогодні потребують допомоги. Пані Ірино, чи можуть у фонді допомогти у реалізації мрій і бажань одиноких людей, а також людей з інвалідністю? Ми завжди готові і ми завжди намагаємося допомогти чим як найбільше. Окрім того, що ми просто здійснюємо фінансування як фонд всіх державних програм, скажімо так, у тісному спілкуванні з департаментом, з управлінням і з державним нашим протезно-ортопедичним підприємством і зі всіма структурами. Окрім того, яка ми долучаємося до різних ситуацій, ми намагаємося навіть засобом залучення соціальних мереж. Тобто ми вишукуємо різні шляхи для того, щоб могти надати допомогу. Першим ділом, що я вам хочу сказати, що в нас є розроблена програма від народження дитини, яка отримує інвалідність, надати їй підтримку і допомогу до першого робочого місця. Ми тісно співпрацюємо з центром зайнятості, окрім того всього. Ми виконуємо на сьогоднішній день закон України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, який забезпечує людям норматив по його працевлаштуванню. Тобто є різні структури. Будь ласка, ми завжди. От я зараз хочу звернутися до всіх. 52-11-81. Якщо, боронь Боже, в когось є проблеми зі здоров'ям, проблеми з якимись історіями, які виникли з тим, що є та проблема зі здоров'ям, будь ласка, до нас. Ми комунікуємо зі всім. Ми маємо співпрацю з центром зайнятості, ми маємо співпрацю з департаментом, ми співпрацюємо з центром зайнятості, ми співпрацюємо ще, до речі, з центром вторинної допомоги по наданню правової підтримки і допомоги людям. Це є зараз на сьогодні
сьогоднішній день таке є і інваліди, вони входять в ту категорію, яка, ну, якби підлягає під безкоштовне обслуговування. Я дякую вам за розмову. Мусимо прощатися. Вибачте. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із керівником громадської ініціативи «Веселі колеса» Володимиром Костишиним, директором Тернопільського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Іриною Базилевською і заступником директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Володимиром Росоловським. З гостями студії я прощаюся, а глядачам телеканалу ТТБ кажу, не перемикайте, попереду у нас новий проект «Мрії здійснюються». Запрошую до перегляду. We'll be right back.